Діти з аутизмом по-іншому сприймають світ. Їхні відчуття відрізняються від відчуттів звичних дітей. Вони по-своєму сприймають світло, звуки та зображення. Інакше реагують на дотик, запах, смак чи біль. Таких у світі 1%. Дитина, яка має психічні поведінкові розлади, аутизм та інші, вона дуже потребує долучення до нормального колективу, до колективу однолітків. Це найкращі ліки для дитини і це найкращі, в принципі, ліки і для тих, хто знаходиться поруч з нею, щоб зрозуміти і пізніше сприймати людей з особливими потребами адекватним чином. Усі громадські організації, які займаються проблемою аутизму у Львові, створили самі батьки. Зараз вони з допомогою чехів розробляють стандарти послуг соціального супроводу аутичної дитини. Простіше кажучи, шукають механізм, який допоможе дітям з аутизмом навчатися у звичайних школах. Вчитель сам не може справитися, потрібне асистування. Тобто асистентів немає, фактично такий штатом не передбачено. Тому в нас є в рамках експерименту вже протягом року є двоє волонтерів з Німеччини, які забезпечували таку послугу. Тобто вони були персональними асистентами двох аутичних дітей в школах. Цього року до звичайних шкіл піде 6 першокласників з аутизмом. Так посадовці починають залучати аутичних дітей у звичайне навчальне середовище. Кожна така дитина перебуває на індивідуальному навчанні, але кілька годин зі своїм вчителем вони будуть знаходитися у загальному навчальному середовищі. Такі дітки не можуть знаходитися довго, і коли вчитель серед багатьох дітей, і коли вчитель побачить, що дитина втомилася, що вона вже не реагує на те, що діється навколо, що вона потребує вже відлучення від колективу, буде в школі виділена окрема кімната, де вчитель зможе продовжити індивідуальне заняття. Впродовж року за першокласниками-аутистами спостерігатимуть, досліджуватимуть, що їм корисне, а що шкодить. Наразі лише на власному ентузіазмі. А от для колег чехів це вже пройдений етап. Я вважаю, що ми маємо вигоду з того, що наша країна є в Європейському Союзі. Наші громадські організації можуть просити і отримувати гранти з фондів Євросоюзу, а це для нас велика допомога. Завдяки цьому ми можемо чітко сформулювати права наших дітей з аутизмом і вимагати у суспільства забезпечувати ці права. Львівські освітяни впродовж року здобуватимуть досвід у навчанні аутичних дітей, а коли матимуть непрацювання, одразу подадуть пропозиції до Міністерства освіти. Про що днями вже домовилися з прем'єркою, яка побувала у Львові. Можливо, тоді навчання аутистів в Україні стане менш примарною перспективою. Христина Стець, Христина Гаврилів, Богдан Іванський, наш репортер.